знали, на що москалики підписуються. Далі говоримо ми про наступне важливе з Романом Безсмертним, дипломатом, представником української делегації в тристоронній контактній групі в Мінську. Це був 18-19 роки. Пане Романе, день добрий. Доброго дня. Ми говорили, зокрема, про те, як біснуються у Росії сьогодні, як можуть. Але давайте про Україну поговоримо в тому аспекті, що ми ж не позбулися цього 9 травня на офіційному рівні. І продовжуємо сидіти на двох стільцях, відзначаючи скорботну дату 8-го. І 9-го, по суті, нема ж скасування самого Дня Перемоги як такого. Що скажете, чи треба вже якось поставити хрест на цій даті? Проблематика ця, вона, оскільки я пам'ятаю, з 91-го року бренить, і відповіді до цього часу не давали. Але з моєї точки зору, якщо ми задекларували амбіцію і європейський курс, то на сьогоднішній день не існує жодного документу, який би підписаний був чи задекларований, що підписання капітуляції відбувся 9 числа. Якщо спиратися на історичну справедливість, то все це відбувалося 8-го, і не тільки з точки зору там політичної оцінки, а й змісту. І з моєї точки зору, і сама процедура відзначення цього Дня пам'яті і єднання, і пам'ять, вона нас зобов'язує не тільки формальні речі забезпечити ті, в яких зараз живе європейський світ, а й зміст наповнити його. Тому що цей совок і безкінечне бряцання зброєю, чим більшою, тим важчою і так далі, це нагадує якесь дикунство. І той, хто був в європейських країнах, той знає, що все це відзначається в пам'яті не тільки про події Другої світової війни, а відзначається як жертовність людей, які відстояли мир, демократію у війнах цих держав, кровопролитних війнах, які відбувалися в минулому столітті, та й ширше в окремих державах. Тому ось про що іде мова. Тому що ця спроба виділитися якимось там іменами, якимось поколінням, вона безглузда з точки зору історичної тяглості. Тому я наполягаю на тому, що в Україні рано чи пізно треба сформулювати ту людську відповідь на цю подію, яка б насамперед відображала загальнолюдські цінності, а не безкінечну війну самих з собою, вибачте за те, що скажу. Угу. Ми побачили, як сьогодні Путін там нещасний стояв самонький, навіть його вірний дружок Лукашенко не приїхав. Натомість напередодні ми мали високі візити до України. Зокрема, давайте поговоримо про візит несподіваної першої леді Сполучених Штатів Джил Байден. Наскільки це важливо, символічно? Здавалося, вона просто приїхала в Ужгород, це кілька кілометрів від кордону, поспілкувалася з нашою першою леді і поїхала. В практиці міжнародних відносин це не є рядова річ, і вона ніколи не може бути несподіваною. Несподіваною, тому що в Україні йде війна, і підставляти під загрозу таких людей не прийнято. Тому лише це означало несподіванку. Насправді, що це означає з точки зору міжнародних відносин, дипломатичного протоколу, практики? Це означає те, що у Сполучених Штатах Америки, окрім питання безпеки, бачать і гуманітарну проблему. Тому що в Сполучених Штатах Америки перша леді, вона опікується питанням гуманітарним. І це дуже важливо, що показано, що Держдеп, адміністрація президента Байдена, вони розуміють, що окрім зброї, українцям і Україні потрібна ще й серйозна гуманітарна опіка в нинішній ситуації. І не випадково те, що ми постійно бачимо візити акторів, співаків, режисерів, фото художників, художників і так далі. Все це говорить про те, що світ прекрасно розуміє, що є ті частини, які породила війна, які, на жаль, не вирішуються лише зброєю.
А ці візити, бо дехто вважає, що там Анджеліна Джолі чи перша леді приїхали, вони не мають ніякого наслідку, нічого подібного. А в тих країнах за цим іде дуже серйозний ресурс. А ну, по-перше, перша то взагалі має статус посла миру, якої ООН, яку супроводжує Організація Об'єднаних Націй. А друга то навіть законодавство Сполучених Штатів Америки визначає відповідні повноваження, відповідні бюджети і таке інше. Тому і з точки зору моральної підтримки, і з точки зору гуманітарних проєктів, це дуже і дуже важливі речі. І от в нинішній ситуації я би сказав, що якби у нас на Сході був цивілізований противник, то цей інструмент здатен вирішувати дуже серйозні проблеми, включаючи аж такі, з якими ми сьогодні маємо справу на Азовсталі в Маріуполі. Але, на жаль, ми просто маємо за противника дикунів. От, і тому є цілий ряд, да й про що говорити, немає таких механізмів, які там можуть бути застосовані. Але те, про що ми зараз з вами говоримо, візити перших леді, там акторів, кінорежисерів, художників, це дуже і дуже важлива річ, і до них треба відноситися не менш серйозно, ніж до візитів перших осіб, бо, знаєте, ми звикли до того, що піднімаються, опускаються прапори, звучать фанфари, але є речі буденні, які комусь треба робити. І тому в даному випадку от так подібні гуманітарні кроки, вони є дуже і дуже необхідні в цій ситуації. Пане Романе, також посольства, амбасадори країн різних поступово повертаються до столиці. Американська амбасада повернулася, в тому числі з повноваженою у справах Сполучених Штатів. Зараз чекаємо, поки пані амбасадорку призначать, уже і вона приїде до Києва. Також вчора Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, особисто підняв стяг національний їхній біля амбасади також. Протрактували такі події в офісі президента доволі специфічно. Олексій Арестович сказав, що це означає, що ядерного удару по Києву точно не буде. Особисто для мене дуже важко іноді знайти логіку в словах пана Арестовича, але все-таки тут вона є, на вашу думку, чи ні? Ну, даруйте, комусь інформаційний простір треба наповнювати, і тому його наповнюють. Але от з точки зору протокольних речей, це дуже важлива річ. Тому що це означає, що ми отримаємо постійну, стабільну підтримку з боку цих держав. Це перше, це дуже важливо. Друге, про те, що вони, наші союзники, не фрагментарні. От. По-третє, що в цих країнах тепер зберігається стабільний зв'язок. Бо окрім того, що можна озвучити по телефону, от, є ще речі, які можна передавати лише закритими каналами, а такі канали є тільки у відповідних посольствах і так далі. Я вже не кажу про те, що є речі, які стосуються постійного обміну делегаціями, над чим треба працювати, тому що зі Львова чи з Польщі не так просто забезпечити організацію цього процесу. Тому не треба цим легковажити. З точки зору міждержавних, міжнародних стосунків, поява посольства і повернення посла – це суперважлива річ. І це сигнал не тільки українцям. Це сигнал, в тому числі, і Кремлю. Що ви повинні розуміти, що кожна ракета, яка буде падати на Київ, вона падає в тому числі і на Канаду, на Сполучені Штати, на усі країни, які повернулися. Тому ось про що треба в цій ситуації говорити. Я вже не кажу технологічне забезпечення процесу зв'язку між державами, що у цій ситуації є ключовим компонентом, тому що це неможливо зробити, коли є на відстані співпраця між посольством і Міністерством закордонних справ чи іншими відомствами, які в цій системі незамінні. А чому? Бо в нас іноді думають, що дипломати спілкуються лише через Міністерство закордонних справ. Але якщо взяти всі відомства сьогодні українські, вони точнісінько так можуть працювати тільки через дипломатичне представництво. А тепер уявіть собі, якщо воно знаходиться десь там у Польщі чи у Львові, це просто можливість втратити інформацію. А в нинішній ситуації інформація, яка стосується особливо питань, пов'язаних з безпекою, обороною, вона є супер і супер важливою. Бо я ще раз підкреслюю, всі відомства, всі міністерства, не тільки МЗС, працюють через дипломатичне представництво.
І ви про Польщу, до речі, згадували. Хочу якраз сфокусуватися на одній новині з Варшави, яка якось так промайнула повз багато журналістів, повз багато обговорень фахових. Це заява Анджея Дуди, президента Польщі, про те, що кордону між Україною і Польщею більше не буде. І дехто збурився відверто такій заяві, мовляв, що це вони тут починають нам уже Річ Посполиту відновлювати і все інше. Мене якось така заява особисто не лякає. Як ви протрактуєте такі слова? Бо якщо так подивитися і поговорити про якісь тісніші зв'язки, то дехто каже, що така тісна співпраця Польщі і України, в принципі, може нагодувати весь світ. Перше, безумовно, ще у старшого Бзежинського є концепція європейської безпеки, суть якої полягає в тому, що на євразійському просторі є чотири країни, які можуть забезпечити постійну стабільність. Це Україна, Польща, Німеччина і Франція. Він говорив про те, що союз оцих держав стабільний, це стабільний євразійський простір. Але давайте облишимо то збоку, хоча то насправді ключове питання євразійського простору. Насправді президент Дуда всього-навсього лише процитував президента Зеленського. Але чомусь 90% українських ЗМІ подали це як фразу, народжену президентом Дудою. Хоча за декілька днів до того це була фраза, яку виголосив президент Зеленський, і вона була в прив'язці з гуманітарною проблемою. Але тим не менше, хочу нагадати, що в українській традиції, в українській історії є декілька випадків, коли союз міжмор'я чи союз трьох народів вважався просто крайньої необхідності, чи конфедеративного, чи федеративного устрою і так далі. І такими речами легковажити не можна. І тут немає місця для якогось там нервування і таке інше. Хоча би треба звернути увагу на Гадяцьку угоду, яка народжена була в Україні, і суть якої насправді полягав в конфедерації трьох держав, чи формування там об'єднання Речі Посполитої, князівства Литовського і князівства Руського. І потім декілька раз ця ідея інтерпретовувалася в інших варіантах. Я це кажу тільки для того, щоб ми були спокійні, тому що ні про які там речі, які я теж чув, зараз були озвучені, не йде мова. На сьогоднішній день мова йде про сформування системи безпеки в Центральній Європі, яка була інкорпорована в загальноєвропейську систему безпеки. Ось про що йде мова. Я вже не кажу про те, що в нинішній ситуації, коли Польща взяла на себе колосальний тягар прийому основної маси біженців, тут треба дякувати і шукати варіант для поглиблення співпраці, а не шукати місце для там сварки чи якоїсь дрібної дискусії. Та й зрештою, коли вступимо до Європейського Союзу, кордону не буде. Так що тут треба теж мислити над тим. Постане питання, наприклад, валюти, яку валюту залишати. Тобто ви знаєте, хоча іноді дивуєшся, чому, наприклад, там багато з європейських країн проприймали там закони про карту угорця чи і так далі, яка продовжує діяти навіть в об'єднаному Європейському Союзі і таке інше. Але все це є, скажімо, скоріш за все, певними лозунгами політесу, певних політичних груп, політичних сил і так далі. Тому важливо, що характер європейських цінностей, він не передбачає, в ньому нема варіанту от загрози тої, про яку ми зараз говоримо, там захоплення, впливу і так далі. Там зовсім інші механізми. Це зі Сходу в нас проблема. Так, дуже вам дякую, бо ще маємо зараз нагоду з Луганщиною поспілкуватися, мусимо виділити час. Роман Безсмертний, дипломат, представник української делегації в тристоронній контактній групі у Мінську, 18-19 рік.